Від капітуляції Рома. Туліція 3. Діаманти. Квімбі. Шановні Україна. О, капітуляція. Пам'ятаємо, перемагаємо. Да. Ура! Ура! Тун, друже. Одна людина загинула, ще 12 поранених на Запоріжжі, зокрема в спальному районі обласного центру. Дрон вибухнув між авто. Серед 4 потерпілих є 15-річний хлопець. Вночі б'ють кабами, а вдень полюють дронами. Так живуть сьогодні прифронтові села Запоріжжя. Будинки розбиті, на дорогах спалені росіянами, точніше спалені так росіянами автомобілі, а на городах замість урожаю не розірвані ворожі міни. Із Ой. Не туда. Упс. Ну что так? Прав тени. Тени красные. Машини побиті. Та попри небезпеку, подружжя відмовляється полишати селище. Отож таки садимо. Хати не буде. На сусідній вулиці правоохоронці евакуювали 79-річну бабусю. Самостійно ходити жінка вже не може. У сусідній Комишувасі люди теж відмовляються виїжджати. Кажуть, ціла вулиця порожня, нікому буде доглядати тварин, що покинули сусіди. Куча котів, собак. Ари. Хлопці, собака їхня теж просили корміть. Вибирайте, ми заберемо. Якщо ви думаєте, 102 телефонуйте, ми обов'язково приїдемо вас заберемо. Дістатись до іншої частини Комишуваха вже складно. Росіяни добили міст. Правоохоронцям та капеланам доводиться йти за людьми пішки. Втім, евакуація продовжується. На одній з вулиць правоохоронці зустріли пенсіонера, який живе тут з жінкою. Діти, каже, у Росії на цьому чоловік не стримується. Виїжджати теж відмовляється. Буде, як буде, каже.
Втім, 7 людей цього разу жителі Біленького, Комишувахи та Кам'янського всіх доправили до транзитного центру Запоріжжя, а також вже розселять у інших місцях. Поліція закликає не зволікати та покидати небезпечні села якомога скоріше, а може коштувати життя. Запоріжжя, ТСН, Так. Япи, покукуруни. Япи, покукуруни. Як це вже так? Повний. Так, друже. Короче. О, хорошо. Це вперше і тільки ТСН, розповідає жінка, яку судили за ДТП. Обличчя показувати не хоче.
буде, тож вирішують Бориса під седацією повезли на пильчики Павлослав. Ми біля хащів, де ховається Борис, анестезії йому роблять без нас, щоб не наполохати. І коли вже все хватить, оленя несуть до причепа. На сипі години, поки не прокинуться, спершу вони травмований на вихід. Ні, гроші, не красунька. Ідемо на перелому. Тобто, ветеринари нову перевагу. Він дуже багато паразитів. Дуже багато. А я що він буде ставати на цю. Є, він розходиться. Але Борис все ж потребує операції на Київщині через пант. Себто травмований. Бачите, оце проблема. Тож, повертається, бачите, не потовчується, вона повертається йому безпосередньо. В цьому році він буде без реєстру. Бориса несуть у спеціальну клітку, обмотують роги. І саме в цей час олень починає прокидатися. Пан Борис не почав ворушити у головне, щоб він нормально зараз все в місто вмостився, і ми нормально його довезли. Так що тримайте за нас кулачки. Де ти? День пам'яті. День перемоги. Ай, ти везунчик! Курюсенький, да? Курюсенький, да? Курюсенький, да?
відбулося над Москвою у цю дату, це потужний сигнал. Сигнал про успіх, якого досягнула Україна. Сама ідея проведення параду із цим острахом якоїсь атаки в центрі Москви, це вже шокуючий результат для росіян, які там живуть. Це війна, яка повернулася до них додому, як цього раніше ніколи не було. Скажіть, будь ласка, ви озвучили цікаву версію про те, що відсутність техніки на параді – це не її дефіцит, а маневр приспання, щоб приховати резерви для наступу з боку Білорусі. Ви вірите, що Російська Федерація зараз може сформувати там ударне групування? Джимми так. Не можна виключати. И фундит. Припускаю, власне, Та-да!